Ранок 19-го дня почався з того, що о пів на шосту ранку біля мого намету почали ходити грибники, бо ночував я в невеликому лісочку. Лісочок настільки маленький, що грибників набралося. Ну, я думаю, що на кожен гриб по кілька грибників. Вже вони нишпорили, а я сижу, як той гриб-боровик, варю собі кашку. А як виїхав з того лісу, а там 14 автомобілів стоїть, і в кожному по кілька грибників. Не встиг я проїхати кілька метрів, як я побачив на село Лисець такий цікавий вказівник. Водоспад. І оцей водоспад називається Бурбун. Кажуть, високий. Подивимося. Це несподіванка 19-го дня. Стежка до водоспада позначена значками. І я йду вже на шум водоспаду Бурбун. Який же він? Цікаво подивитися. Тут навіть написано, що це є приватна власність. Є для відпочинку такі столики. І навіть чашечки стоять. Там ще столик, і там, бачите, навіть такі місця вже зробили приватними. Приватна власність, 10 гривень одна людина, не смітити. Забрався я в джунглі Амазонки і пробираюся до водоспаду. Ой, як тут все порозмивало. І ось він. О, дійсно він вартий уваги. Цей водоспад, він незвичний, мабуть, коли тут мало води, це більше схоже на срібні сльози, є водоспад у Криму. Це є такий трамплін, щоб стрибати. Дуже гарно, дуже і несподівано. Не зря я проїхав ці 5 кілометрів в одну сторону. Водоспад Бурбун. Да, здесь очень романтично. Эти все скалы. Очень романтичное место. І дорога заблокована, щось ремонтують хлопці. Хочете побачити мурав'їне метро? Вот оно. Туннель под Ла-Маншем.
районний центр Дунаївці на Хмельниччині. Пока заряжаются батареи, смотрю, что здесь интересного. Традиционный круг вокруг фонтана. И вот что интересно, птица держит камень в лапе. И бывший дворец. И что мне нравится в городах, когда заботятся о туристах, и есть вот такая информация. Лютеранская кирха, палац Завойка, мурованный костел, монастырь капуцинов. И вот то, что вы сейчас видели, это палац Красинских. 5 архитектурных строений я могу посмотреть в Дунайцах. Мене запросили, як вияснилося, на станцію юних туристів. Да, юних туристів. І, мабуть, це директор станції юних туристів запросив мене навіть прикусити. Чемно поставили велосипеда, помили руки, втерли рушничком. І зараз я опинюся за столом. От я казав, що мандрівка повна несподіваностей. На 19-й день мене не просто покликали, а мене просто запросили дуже чемно до такого музею в цих Дунаївцях, про які я навіть і не знав, що вони такі існують. От познайомились з Ігорем, директором цього музею природничого, ще й, який тут був, музей науки. Музей освіти був, музей освіти. А сьогодні приїхав. Засновник цього музею Юрій Володимирович. Крупник Юрій Володимирович. Колекція налічує величезну кількість експонатів природи рідного краю. Від скам'янілостей решток, грибів та лишайників, і цапців, і птахів, і риб. Всі експонати збиралися протягом 20 років. Цього такі музеї ще у нас існує, і я думаю, що буде існувати. Ви, до речі, наш перший відвідувач після ремонту, і мені дуже приємно, що саме настоящі туристи завітали до мене. Насправді, тільки на території України, в долині річки Ушиця, знаходяться от такі фосфоритні відклади. І фосфорити. Ага. От бачите? Ага, воно такою кулею було, так? Так, так. От дивіться, оце вони отак виглядають. Я вам ще дам ціленький кусочок і вам покажу, які ми знаходимо навіть. А вона використовується як корисна копалина, ні? Її, а, ось. Її використовували от, як. Оце він, це не ядро. Ні, ні, це фосфорит. Ага. Його використовували в 19 столітті, мололи. І їх використовували як мінеральні добрива на полях. Зараз на теперішній час хімія пішла вперед, ага. І від отаких важких процедур люди просто-напросто відмовилися. Салітра нітрофоска робить свою роботу. Які смішні страуси. Дивіться, яка в нього морда смішна. Страуси. Це якась гадара, це сарочка, це курка, чебутурка. О, скільки різних. Ух, які вони. І подаруночки мені. І не тільки хліб до фосфоритів оцих, да, дивіться, і гірочки тут все, і голубці є, і кашка, і, звичайно, найважніший український продукт – сальце. Так що, бачите, скільки несподіванок приносить будь-яка поїздка, будь-яка мандрівка. Мандруйте, люди! Це дуже цікаво, корисно і потрібно для розвитку. Отакий є підвал. Можливо, це було складські приміщення. Можливо, це навіть були оборонні споруди, але будівництво монастиря капуцинів розпочалося саме з цього підвалу. Саме в цьому підвалі капуцини виробляли вино, стояли, продавали. Вже вино продавали, пиво.
чавунні вироби, зроблені німцями, які в свій час тут жили. Колоністами. Колоністами були, так. Давайте зміряємо. У мене є... Давайте, під віконник, тут же ж можна і сидіти. Якраз рулетка скільки? 86 сантиметрів. 87 навіть сантиметрів. Так. Це ширина. Далі. А, це підвіконник. Так, а відкіс 83 сантиметри. Хай буде 84. 84. Чудові вікна. Станція юних туристів. Мандруючий край пізнай. Так, так. І дивіться, все так мотузочками зроблено, стрічками, карабінчиками. Вогнище, намет, да, все як треба. Щоб ви мали згадку про нас. Все, що можна подивитися в цій місцевості, ви знайдете в цьому буклеті. Запам'ятовуйте, Дуна, Євеччина, туристичні маршрути. Це хто, журавель чи лелека? Журавель. Журавель такі, да. Ой, білий, сірий, просто. Сірий журавель. Да. Журавель. Подивіться, ось на прапорі, на гербі. Той, що тримає, він камінець тримає, чи камінь тримає?